Доброго дня! Мене звати Олександр Брильов. Я адвокат та партнер юридичної компанії Legal Partner. Напевно, ви вже чули про те, що відкриття ринку землі буде впроваджуватися поступово. Тож поговоримо про обмеження, що діють, та осіб, яким дозволено вже купувати землю. Відповідно до Земельного кодексу України, а саме статті 130, набувати право власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення приватної власності можуть фізичні особи, громадяни України з 1 липня 2021 року. Юридичні особи України, створені і зареєстровані за законодавством України, учасниками яких є лише громадяни України, держава або територіальні громади, можуть це робити з 1 січня 2024 року. Наступний пункт – це територіальні громади, а також держава. Обидва ці пункти також вступають в силу з моменту настання 1 січня 2024 року. До речі, право власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення може також набуватися банками, але лише в порядку звернення, стягнення на них як на предмет застави. Але ці земельні ділянки мають бути відчужені банками протягом 2 років з дня набуття права власності. Тож із суб'єктами розібралися, перейдемо до площі земельних ділянок, дозволеної для купівлі. В першу чергу, з 1 липня 2021 року землі сільськогосподарського призначення зможуть купувати тільки фізичні особи, громадяни України. Це ми вже розібралися в минулому слайді. Максимально загальна площа земельних ділянок у власності громадянина України до 2024 року може становити 100 гектарів на людину та не може перевищувати дану суму. Зазначене обмеження не поширюється на земельні ділянки, набуті у власність громадянином до набрання чинності закону, а саме до 1 липня 2021 року. Тобто, якщо до вступу в силу цього закону ви вже мали у власності, наприклад, 20 гектарів, то сукупно ви зможете розпоряджатися 120 гектарами. Другим етапом з 1 січня 2024 року отримують змогу набувати право власності на землю і юридичні особи, але з умовою, що вони створені і зареєстровані за законодавством України, учасниками є лише громадяни України, держава або територіальна громада. І максимальний розмір земельної ділянки, яку зможе набути у власність юридична особа, дорівнює 10 тисячам гектар. Також з 2024 року збільшиться сума загальної площі земельних ділянок, які можуть набуватися у власність фізичними особами, також до 10 тисяч гектар. У разі порушення вимог щодо граничної площі земель, що можуть перебувати у власності однієї особи, 100 гектарів до 2024 року, земельна ділянка, площа яких перевищує зазначені граничні розміри, конфісковується за рішенням суду. Позов про конфіскацію земельної ділянки подається до суду органом, що здійснює державний контроль за використанням та охороною земель. Конфіскована земельна ділянка за рішенням суду підлягає продажу на земельних торгах. Ціна проданої на земельних торгах земельної ділянки за вирахуванням витрат, пов'язаних з її продажем, виплачується її колишньому власнику. Зазначене обмеження не поширюється на земельні ділянки, які були набуті у власність громадянином до набрання чинності цим підпунктом. Таким чином, якщо ж ви купили в сукупності вже більше 100 гектарів та планували докупити ще декілька гектарів, не радимо це робити. Що ж, наразі ми розібралися з суб'єктним складом осіб, яким дозволено купувати землі сільськогосподарського призначення, площею земельних ділянок, які можна придбати у власність, та існуючими обмеженнями. Мене звати Олександр Брильов, я адвокат. Дякую за увагу та до нових зустрічей!